Не по весняному зимно, попри квітень на календарі, пів України засипало снігом. Найбільше західні області, але сніжило і на Черкащині, Київщині та Чернігівщині. Скільки ще триватимуть такі погодні сюрпризи, розкаже Жанна Дочак. На календарі кінець квітня, а за вікном снігопади. Засипало зранку Черкащину, Волинь, Київщину. В соцмережах користувачі активно ділилися весняно-зимовими світлинами. Найбільше снігу випало на Прикарпатті. Побіліли Яремче та Верховина. У 77-му році, у 27 квітня впав був сніг, що всі дерева поламало. В травні було. Чуєте, що може бути приморозу, що картопля вже зійшла і померзла, але відновилася. А на Рівненщині поміж снігопадами били громовиці. Блискавка влучила у двох людей і вбила коня. Найбільше постраждав 14-річний хлопець. У нього обпечені 35% тіла. За словами рідних, усе сталося посеред поля. Хлопець і двоє чоловіків садили малину, коли почався дощ. Підходить до коня і малий збирався залазити на воза. І в цей момент вдарила блискавка. Їх порозкидало, о, конь на смерть зразу. А малого вдарило молнією. В нього був поверхне стан шоку великого, тому що він постійно повторював: «Мамо, я живий. Мамо, я живий». Після грози полісся замело снігом. Засипало городи, які люди вже встигли засадити. Найближчими днями чекати тепла в Україні не варто. За прогнозами синоптиків, заморозки й дощі протримуються до середини тижня. Вночі майже по всій країні мінусова температура. На високогір'ї Карпат – до 6 морозу. Вдень теплішатиме до 10 градусів, залежно від регіону. До того ж, завтра снігом не зможуть похизуватися жителі західних і північно-східних областей. А от на півдні варто приготувати парасольки. Синоптики обіцяють зливи. Артем Антоненко, подробиці, телеканал Інтер.